Чимало українців мріють про гарну роботу і достойну зарплату. Тільки на Вінниччині у центрі зайнятості на обліку перебуває більше 20 тисяч людей. І на одне робоче місце претендує 5 чоловік. Отож, які вакансії пропонують роботодавці та які професії затребувані на ринку праці, з'ясуємо з Городничим. Хто хоче працювати, той знайде можливість. Хто ні, той знайде відмову. На Вінниччині пропонують близько 4 тисяч актуальних вакансій. Щоправда, більшість з них – це робітничі професії. Але їхні зарплати не поступаються заробіткам так званих білих комірців. Якщо порівняти з минулим роком, з 2017 роком, станом на 27 квітня, яку ми маємо останню інформацію, аналізуємо, це менше на 3 тисячі зареєстрованих безробітних і на 1000 більше запропонованих вакансій від роботодавців. Бракує різних спеціальностей, але ж ось зараз ми маємо найбільше вакансій – це трактористів, водіїв автотранспортних засобів, кухарів, продавців, підсобних робітників, робітників лісових господарств. На сьогодні це найбільше потребують цієї актуальні вакансії. Заробітна плата, яку пропонує роботодавець, від 4 до 8 тисяч гривень. Найбільша невідповідність в тому, що роботодавці шукають робочі руки. А 80% безробітних, які зареєстровані у Вінницькій службі зайнятості, люди з вищою освітою. Серед них – економісти, юристи та бухгалтери. Незначна частина – освітяни та медики. Для того, щоб підлаштуватись під життєві реалії, їм доводиться опановувати нові професії. Ми перенавчаємо людей з вищою освітою, вони погоджуються на замовлення тільки роботодавця. За 4 місяці поточного року фахівцями нашого центру було організовано професійне навчання для 191 особи. Ми вчимо за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Звичайно, ми враховуємо потреби ринку праці, ми враховуємо побажання клієнта. Вчимо ми наших безробітних на базі профтехнічних навчальних закладів, а також безпосередньо у роботодавця. Навчають безробітних на кухарів, кондитерів, манікюрників, ювелірів, малярів, штукатурів, зварювальників та фотографів. Ці професії є затребуваними на ринку праці. Навчають безробітних в групах і індивідуально. Час опановування нових навичок – від 2,5 місяців до року. Все залежить від особливостей професії. Потім обов'язковий кваліфікаційний іспит і до праці. Та лише 60% людей, які перевчилися, залишаються працювати. Щоб після перекваліфікації людина знову не полишала обрану роботу, з нею попередньо працюють фахівці служби зайнятості. Людина, яка звертається у службу зайнятості, вона проходить такий вид анкетування, як профілювання. За запитаннями цієї анкети можна зрозуміти, наскільки людина є вмотивованою до праці. Чи вона просто хоче перебувати і отримати як застрахована особа допомогу по безробіттю, чи вона насправді шукає роботу. Ми ж звертаємо увагу, ми орієнтуємося на останнє місце роботи людини, на посаду, яку вона займала, на професію, на здобуття освіти. Потім в співбесіді ми з'ясовуємо, чи дійсно людина шукає таку роботу, чи дійсно вона якби налаштована шукати це попереднім місцем роботи. Ми звертаємо увагу на заробітну плату, яку отримала людина за попереднім місцем роботи. І в співбесіді з'ясовуємо, що основне для цієї людини, які напрямки вибрати, навчання, перенавчання, можливо, якісь семінари більше звернути увагу, куди направити клієнта. Змінювати професію мають бажання не всі. Багатьом жаль часу, витраченого на виші. Хочеться займатися тією справою, яка до душі. Тетяна Катанова в грудні минулого року стала на облік у центрі зайнятості. І ще донині чекає, що їй підберуть ту роботу, яка їй до вподоби. Шукаю роботу бухгалтера або заступника головного бухгалтера. Пропоную, була на державній службі. Шукаю роботи як на державній службі, так і ні, але бажано в бюджетній установі. Мені моя професія подобається, я вже визначилась з професією, тобто вже змінювати професію я принаймні поки що не хочу. На жаль, я не можу знайти зарплату, яку б я хотіла. Якщо людина звернулася в службу зайнятості вперше, з нею спілкуються не менше години. А вже наступні прийоми проходять до 20 хвилин. У центрі зайнятості допомагають безробітним грамотно заповнити резюме, а також створити і відеорезюме. Тут кажуть, що багато роботодавців в першу чергу дивляться його.
Це актуальна послуга, користується попитом. Навіть наші роботодавці не всі, але є роботодавці, які мають можливість як його переглядати, да, і вимагають, щоб наших клієнтів воно було. Що це таке? Це короткий ролик, презентація себе. Тобто це не є дубляж паперового варіанту, того, до якого ми звикли. Це набагато коротша інформація. Буквально до хвилинки людина себе презентує, надає інформацію, яку роботу шукає. І, відповідно, просить переглянути паперовий варіант резюме. Тобто це така ідея, як поперед резюме нашого паперового. Звичайно, найкраще відеорезюме для особи складати в звичних умовах, да, спокійних, там, за робочим столом вдома, але ми маємо можливість зробити це в центрі зайнятості в нас. Ну, клієнти, які йдуть на це, які погоджуються, ми, відповідно, організовуємо це, в нас є техніка, і ми, відповідно, записуємо цей коротенький ролик, маємо каталог резюме невеличкий, відповідно, по професії, і надаємо роботодавцю з дозволу клієнта, да, на потребу, коли є, відповідно, актуальна вакансія. Також для шукачів роботи проводять ярмарки вакансії, на які запрошують роботодавців. На останню ярмарку вакансій ми запросили 80 роботодавців. Вони з задоволенням прийняли участь, вони презентували себе на ярмарці, показували свої кращі можливості, обговорювали заробітну плату, найперше, що цікавить шукачів роботи. У центрі зайнятості кажуть, що роботу можна шукати і через мережу інтернет. Якщо людина шукає роботу, вона може до нашого спеціаліста записатися в електронну чергу. Потім спеціаліст записує електронне резюме. І багато роботодавців можуть через свій кабінет електронний побачити шукача роботи. І навпаки, безробітні також з свого мобільного додатку може ознайомитися з робочим місцем, яке йому пропонують. База, хоча вона абсолютно доступна для кожного взагалі мешканця, громадянина країни цієї, мешканця країни. Тобто у нас створений новий сайт Державної служби зайнятості, є дуже доступним, дуже легким в користуванні і дуже інформативним. Завдяки роботі служби зайнятості за 3 місяці цього року було влаштовано на роботу понад 6 тисяч вінничан. З них 2 тисячі отримали роботу до набуття статусу безробітного.